постійно в ефірах пропагуємо думку, що всі обмеження у наших головах. У нас у гостях 58-річна тернополянка Тетяна Шевчук, яка веде активний спосіб життя. Сьогодні дізнаємося в неї секрет вічної молодості. Доброго ранку. Ми знаємо, що ви активно займаєтеся флай-йогою, ви танцюєте. Як давно займаєтеся ви флай-йогою? Буквально роки два, напевно. До того я ще трохи займалася фітнесом. Ага! Клас! А як вам флай-йога? Як вам взагалі ось це заняття? Безподобно. Мені дуже подобається. Я тому і зупинилась на флай-йозі, бо перед тим займалася фітнесом і якимись ще там танцями. Але флай-йога мене захопила. Захопила не тільки самою флай-йогою, а ще і інструктором, який веде зараз. Вона дуже позитивна така, Світлана. І така аура в приміщенні і в спілкуванні з дівчатами, вона дуже... дуже впливає позитивно. Якщо я згадую, що великий молодець, ви на свій вік далеко не виглядаєте. 58 років вам, а ви виглядаєте на 45. Так, я ж хотіла зауважити, що напередодні спілкувалася з пані Тетяною, і вона запитала, наскільки я виглядаю, знаєш, так кокетливо. І я справді думала, що набагато молодша. Я хочу продовжити, ось ви кажете, що ви флай-йогою вже відносно недавно, в принципі, займаєтеся, але як виникло бажання? Можливо, у вас хтось, можливо, внуки сказали, що є така можливість і можете йти собі трохи потусувати. Я не маю внуків ще, я чекаю, поки мої сини, мої два таких чудових, дорослих сини приведуть мені невістачок, але їх поки ще немає. Ну, я, в принципі, взагалі по життю трошки займалась, так, в дитинстві трошки гімнастика. А хто ви за освітою? Я за освітою взагалі-то інженер-будівельник, але працювала і в інвентар-бюро, ну, коротше, а зараз так підпрацьовую. Коротше, в мене дуже така цікава історія. Активно, так? Так. Ну, а танць, я як працювала ще, танцювала трошки на ватрі. А в якому стилі танцювала? На ватрі. Я раніше, в 80-х роках, то я була, танцювала, ходила на ватру сама, і танцювала там на дискотеках, там у нас такий теж був ансамбль, то трошки там займалася. А зараз не ходите на дискотеки? Ну, от зараз якось нема такої кампанії, чесно кажучи. Я не можу свого чоловіка загітувати. Ну, нічого, можливо, сьогодні він подивиться ефір «Файного ранку» і захоче з вами піти на дискотеку. Можливо. Розкажіть про ваш графік. Коли ви прокидаєтеся, як проходить ваш день? Ну, прокидаюся я від запаху кави. Мені зранку приносить чоловік каву, і я зразу прокидаюся. Навіть сьогодні, як його нема, він в Закарпатті, але він мені перезвонив. Ти ж, каже, не запізнись, бо в мене така негарна привичка запізнюватися. Але він мене зарані, і діти кажуть, ти дивись обережно, не запізнись, бо там дуже... Це важливо, так. Так. От, ну, прокидаєтеся вже так, відносно рано, так? Ну, якась така легенька зарядка, йога. Якщо нема йоги, я сама трошки займаюся вдома. Ну, а там базар якийсь, як у всіх жінок домашні, хатні такі роботи. Мама в мене зараз 85 років, ну, обід чоловіка зустрічаю, ну, а там далі як вийде, Я ще хотіла згадати, ось, якщо ви говорите про свій графік, так, про свій розпорядок дня, то якщо порівняти його з більш молодими людьми, то вони дуже часто сидять в соціальних мережах. Наскільки ви часто сидите в соціальних мережах? Чи вмієте керувати всіми цими технологічними новинками і так далі? Ну, чи в курсі хочу признати, що я не сильна, я стараюсь, мені в цьому допомагають чоловік і діти, вони більш в тому такі обізнані. Ну, але стараюся, але тим більше мене... Цьому маєте, як написати, так ми ж з вами спілкувалися в Фейсбуку. Ну, і в мене за кордон в Росії є брат, сестра, я мушу з ними спілкуватися по скайпу, і по ватсапу. Клас. І в Польщі є родина чоловіка, так що ми стараємося. Ну, і Фейсбук, я кажу, взагалі-то завдяки Фейсбуку, в принципі, я тут сижу, завдяки моїй інструкторші. Ще я займаюся розтяжкою, ходжу на стрейчинг. Теж в скайпбуді, там само тільки приходить інша
тренерша, але так само займаюся. Класна присяжка, це для всіх важливо, не тільки для жінок, але для чоловіків також. А я ще хотіла з'ясувати стосовно харчування. Чи дозволяєте іноді собі щось шкідливе? Безумовно, я все собі дозволяю. Це класно. Але стараюся себе трошки обмежувати, бо я люблю солодкі, цукерки, шоколад, там, тістечка. От, але... є так, є стереотипи, що якщо їсти багато солодкого, то можна поправлятися. Але то ні, правда, то стереотип. Якщо... Безумовно, спорт, займатися, спорт, так? І спорт, ну і ще чоловік дуже мене привчив пити чай і каву без цукру. Ага. Я йому за це дуже вдячна. Це такий приємний, а в принципі так. Неетично згадувати. Так, ніяких добавок, ніяких дієт я не соблюдаю. Просто стараюсь себе трошки обмежувати. Важливо ще прислухатися до власного організму. Так, безумовно. Так, що він хоче. Ну, трохи рибу, м'ясо, бо в мене мужчини в хаті, я можу їсти так само м'ясо. Ну, а все остальне, мені здається, як і всі. Багато води, багато не виходить пити, як виходить. Пані Тетяно, ось не дуже етично згадувати. Йому овочі, фрукти. Це, мені здається, люба жінка має їсти, і вона любить овочі, фрукти. Чоловік каже, забагато. Вона каже, я рахую, що не забагато. 58. Чи відчуваєте ви себе на цей вік? І ось кажуть, є психологічний вік, так, є фізіологічний. Наскільки ви себе відчуваєте? Ну, розумієте, мені здається, якщо людина чимось захоплена, вона на це не звертає уваги. Якщо їй хтось про щось про це не нагадує, розумієте? Так що я, в принципі, рахую, що я майже так само себе відчуваю, як і 30 років. І... Класно. Абсолютно. А серед ваших коліжанок є жінки, які також займаються флай-йогою або ж якимось таким активним видом спорту? Ну, то, от, соціальні танці і флай-йога – це вже, в принципі, мої знайомі, які займаються тим самим. Але, ну... Я маю на увазі коліжанки вашого віку. Мого віку? Ну, ви до клубу, не, до клубу не хочуть вони вже ходити. Клуб вони вже не мають зацікавлення. Ні. Зараз Мирославу я думаю, ну, в принципі, я постараюсь затягувати своїх коліжанок, але вони так вагаються, ще ніяк не можуть вирішити. Пані Тетяно, важливе питання. Про що ви мрієте? Можливо, ось хочете щось спробувати, але ще не можете наважитися? Хочу. Я можливо, хотіла, щось екстремальне? Так, так. Я хотіла спригнути з парашутом. У мене син от, пару років назад спригав з парашутом, ми його підвозили, але чоловік мене не пустив. Я так ще маю мрію. Це класно мати мрію. Ну і наостанок ми обіцяли нашим телеглядачам, що особисто від вас будуть поради стосовно того, як вічно виглядати молодою. Якісь такі секрети поділіться ними сьогодні? Ну, мені здається, що вічно молодою неможливо бути. Але, можливо, то все відчувати себе вічно. Можна підтримувати. Ну, підтримувати, так. Мені здається, велике значення має генетика. Ну, і насамперед сім'я, чоловік. Які любить, підтримує. Діти, які підтримують у всьому, допомагають. Ну, я кажу, завдяки чоловікові я маю можливість займатися тим, що мені до душі. Ну і безумовно, рух – це життя. Ну і спілкування, я кажу, віддих з дітьми – це все-таки підтримка. Це ніби такі пусті слова, але вони дуже місткі. Ну, море, там віддих на морі, за кордоном, з сім'єю – це дуже важливо для жінки. Я рахую, що жінка має відчувати себе щасливою. І тому вона має бути, має виглядати. Ну і само собою, як люба жінка, яка хоче бути красивою, я посещаю косметолога. Класно! Так, буквально вчора я була у косметолога. Перед ефіром важливо прийде. Так. От, в престижі вона дуже така уважна до своїх клієнтів. Ну, я рахую, що це теж немало важно для жінки. Підтримувати не тільки свій фізичний стан і обличчя. Обличчя дуже велике значення має для жінки. Так.
Ось ви згадали про відпочинок. Я хотіла розповісти, що мій дідусь з бабусею зараз вони постійно відпочивають. Все життя працювали, а зараз вирішили жити для себе, тому що, в принципі, внуки вже виросли, діти вже виросли. І зараз вони живуть для себе, відпочивають, їздять, подорожують. І це справді класно. Вони розказують, що там бабці і 78 років, і під 80. Вони собі також відпочивають, але це переважно люди, які проживають за кордоном. Ось там у них такий менталітет, що вони можуть собі дозволити. Зараз дуже багато українців переконані, що краще сидіти вдома, такі консервативні у них більше погляди. Тому я пропоную нашим телеглядачам і всім людям відпочивати, не забороняти собі це робити, тому що це важливо для кожного з нас. Ну і дуже, до речі, часто можна зустріти за кордоном, саме в інших країнах, в сусідніх країнах, так з нашою країною, жінок та чоловіків саме в 50 років, 55, які їздять на велосипедах. А ви їздите на велосипедах? Просто... Я вчусь. Чи у вас лижі? Чи ви не лижі? Я вчусь. Діло в тому, що мій чоловік моржує. Він літом на велосипеді їде. Він вже 10 років моржує, їздить на велосипеді. Зараз він часом пішки ходить на моржа. Я його зустрічаю. Але літом я пробую вчитись на велосипеді, але в мене щось не дуже до того ще доходять руки. Так, сьогодні ми обіцяли, що нашим телеглядачам від вас фірмовий шпагат. Хотіли би його побачити. Ну, мені може трошки треба розутись. Так, добре, добре. Ну, але я хочу сказати, що до вас ще ніхто так не робив шпагат саме у вашому віці. І це буде дуже круто. Це буде дуже круто. От що, друзі, означає робити ранкову розминку кожного разу. Будете виглядати саме. Класно. Ви дуже великий молодець. А як довго ви вчилися сідати на шпагат? Ну, діло в тому, що я шпагат робила в дитинстві, але після 4 класу я вже так конкретно не займалася шпагатом. Так, отож, 58-річна Тетяна Шевчук зробила шпагат. Це клас, ви молодець, ви молодець. Дуже жіночно, ви дуже великий молодець. Дякуємо вам за це, дякуємо вам за розмову, за те, що ви така активна, за те, що ви пропагуєте такий спосіб життя серед людей вашого віку, так? Я не пропагую, я просто живу. І все. Класно, але своїм прикладом. І відчуваю задоволення від життя. Своїм прикладом надихаєте так само. Я надихаю і дзвоню своєму меншому сину, який за кордоном в Ірландії, кажу, ти не тільки займаєшся, не тільки працює, займаєшся спортом ще, ходи в тренажерний зал. Він добре, каже, добре. Він теж, кстати, дзвонив і дуже переживав. Мама, ти там готуйся. Ми вам дякуємо. А старші взагалі мені давали установи, як мене з тобою вести. Ага. Так що всі дуже переживали. Але вам дуже гарно вийшло, як на перший раз. Будемо запрошувати вас ще. Так. Будемо раді бачити вас таку активну і життєрадісну. Ми вам дякуємо за те. Дякую вам. Дякую вам. Все таке. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам звершень і, звичайно, що здійснення мрії, так, які ви собі там задумали, щоб вони обов'язково цього року здійснилися у вас. Дякую. Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами.